Ворог завдав ракетного удару по Запоріжжю. По мирному місту запустили одразу 4 ракети. На щастя, одну знищено. О 5-й ранку росіяни завдали удар по торговому центру. Ніхто не загинув, однак у багатоповерхівках, що стоять довкола, повибивало вікна. Про ситуацію у місті на цей момент розпитаємо в Андрія Почтєва. Андрію, тобі слово. Вітаю. Сьогодні близько 5-ї ранку Запоріжжя зазнало ракетної атаки з боку російських загарбників. Ворог одночасно завдав 4 удари. Щоправда, одну ракету збила наша система ППО. Одна ракета впала поблизу промислового об'єкту, інша влучила у торгівельний центр в середмісті. Ось момент удару. Його добре видно на відео з камери спостереження ТЦ. У багатоповерхівках навколо повиносило вікна. Та найбільше ураження завдано приватному секторові на околиці міста. Там побиті десятки будинків. Кришу, фронтон, стекла, забора нет. І такий удар, бах, і воно все розлетіло. І все посипалось, і все. По всьому кварталові люди збирають уламки від ворожої ракети, яка потрощила їхні будинки. Епіцентр вибуху був біля ось цього будинку. Його власник, пан Валерій, каже, гримнуло так, що оглушило його на кілька хвилин. Усередині нині повний безлад, жодного вцілілого вікна та двері. А сусіднє обійстя, каже чоловік, взагалі згоріло. Двері, окна, люстри валяються. Епіцентр був. От де воно прилетіло, от це був епіцентр. Дом повністю вигорів. Новий дом був хороший, красивий. Нині люди підраховують збитки та кажуть, що лік йде на десятки, ба навіть сотні тисяч гривень. Утім, тішаться, що принаймні лишилися живі, бо внаслідок цього ракетного удару є жертви. У приватному секторі щонайменше 62 будинки пошкоджені. Наразі відомо, що до однієї загиблої громадянки та 3 поранених. Це вже друга ракетна атака на Запоріжжя. Минулого разу окупанти вдарили так само по приватному сектору на околиці міста наприкінці квітня. І ворог продовжує обстрілювати селища та містечка на Запоріжжі. Минулої доби артилерійних атак зазнав 21 населений пункт, зокрема Гуляйпілля, Гуляйполе та Оріхів. Утім, наші оборонці минулої доби спалили 2 ворожі танки, 5 бойових броньованих машин та збили 3 безпілотника «Орлан». На цьому в мене поки що все, студія. Дякую, Андрію. Андрій Почтєв розповів про обстріли Запоріжжя.